Всім привіт! Так, приїхав до мене от такий бамперок. От такий бамперок. От і буде у нас така робота. Значить, відкладаємо наш стапель в сторону. І будемо робити бамперок. Людина, як тільки перезвонила до мене, то, в принципі, мій клієнт старий. Каже, треба помалювати бампер, але, бляха, новий. Новий коштує 7 тисяч гривень. А старий не зробиться. Блін, ну що? Що в нас не зробиться? У нас все зробиться. Все зробиться, все запаяється. Ну, попаяється, тоді будемо шпаклювати. Ладно. Не буду перевертати, щоб не поцарапати другу сторону. Можливо, будемо малювати тільки лівий бік. Якщо треба буде передивитися правий бік, чи там все добре, чи нема сколів. Якщо нема, будемо малювати тільки лівий бік. І лакувати, як завжди, повністю деталь. Так, попаявся наш бампер. От так воно все вийшло. Ото рішотка ще добре не стоїть. В принципі, стає досить непогано. О. От так воно все защолкується, все. Все класно. Єдине, що чекаю ще оцю заглушечку. Оскільки не знаю, як отут, ну, по ідеї, мав би бути зазорчик. Чи оця площина, ну, ця площина не втікла от сюди, до середини. Подивлюся, тут трошки більший зазорчик. Він йде до меншого. До меншого, так мені вийшло. Хоча, можливо, все й добре. Я думаю, до того, як я буду ґрунтувати заглушечку, власник привезе. От, значить, пайку не знімав по тій причині. Коротше, на телефоні не було пам'яті і не було де попереднє відео мені скинути, не було можливості. Тому і паєчка не знімалася. Ну нічого, буде, хто кається, дай Бог день, дай Бог піщу. Буде робота, ще по пайці, я думаю, буде. Зима ще не закінчилася, бампера битися будуть. Так що, ще знімемо паєчку. Так, цю частинку. Значить, як хотів, планував, в планах було робити його до половини. Ну, не знаю, чи буде до половини. Тут у нас є такий рисачок досить глибокий. Досить він глибокий. Ну, то, що я не буду лізти під стик крила. Отут стик крила в нас, це однозначно. Тут, в принципі, ні сколів, нічого немає. Зараз я помию його. Знімлю ці всі облаштунки. От помиємо і передивимося. Значить, кажу, буде робитися, можливо, тут п'ятнишком піддується, можливо, буду старатись десь отут закінчити. Бо, тобто, якщо тут так перешпаклюється, перегрунтується, ну, десь от сюди перехід зроблю. Ну, теж старатися сюди до капота не йти. Тобто десь його отут перехід. Мається на увазі по базі. Отут десь перехід зробити. От, щоб цю сторону не рухати. Ну, а тут, якщо не вишкуриться, ну, цей рисак не вишкуриться, ця царапина, ну, можливо, п'ятнишком легенько підґрунтується. От, і легенько тут розкинеться зерно.
Я думаю, що так воно десь і буде. От. От в загальному, що було і що в нас вийшло. Так, з другої сторони виглядає це все. Отак. Значить, робилися вуха пообломовані були. Такі наплавлялися. Отак все побоялося. Значить, зараз, що ми зараз робимо? Зараз його розбираємо. Розбираємо, значить, цю частину окремо на козлик. З нею будемо окремо працювати. А цю частину бампера вишкурюємо. Вишкурюємо 80-ку. В принципі, можна і 120-ку. Можна 120-кою, будемо бачити. Вишкурюємо і шпаклюємо. Шпаклюємо. Все, поїхали. Так, наготував собі потрібний інструмент. Потрібні матеріали. Значить, хочу трошки розказати, що будемо використовувати. Значить, це поки що етап під ґрунтовку. Під ґрунтовку. Вже після ґрунтовки це все можна буде забирати, дещо лишати, і трошки будуть інакші матеріали. Значить, під ґрунтовку. Значить, є в нас круги 80, 120 і 240. Значить, в такому порядку і використовується 80, 120, 240. От, хто використовує через 100, я знаю там, ну, правило 100 і так далі. Ну, я використовую ці номера. 80, 120, 240. Значить, шпакльовки. Що в нас по шпакльовці тут є? Значить, тут маленькі такі баночки. То мені хтось приносив на щось підшпаклювати. Коротше, йшли люди зі своєю шпакльовкою. Я не практикую, щоб йшли до мене зі своїми матеріалами. Я роблю тільки своїми матеріалами. От. Але хтось поприносив, і вони мені мозолять очі, треба буде їх випацкати. В принципі, не знаю, Реналом ніколи не купляю цієї фірми шпакльовки. Новолом шпаклював. Ну, переважно Новол Gold Car. У мене шпакльовки використовуються. Значить, на даний момент в мене шпакльовки голдкаровські. От такі. Значить, це універсалка, це фінішка. От, кажу, ці взяв, постільки, їх треба буде використати, щоб вони мені очі не мозолили і так далі. От, значить, універсалка, фінішка. От, буде фініш, нам використовуватись не буде, значить, то буде вже в ході роботи, ясно. Так, брусочки. Значить, на даний момент буду користуватися отакими брусочками. Тобто це є. Це є, в принципі, брусочок не зовсім малярний. Це стіни терти, але, в принципі, ну, чесно кажучи, я тільки недавно почав ним користуватися, і мені, в принципі, досить сподобалось. Навіть не знаю, чому я ним раніше не користувався. От, переважно отаким брусочком я користувався, або лижею. Гнучкою чи прямою, або такими брусочками. У мене є декілька таких зроблених. Це не знаю, чи з дуба, чи з чого, дерево і мікропорка наклеєна. Досить. Кажу, останнім часом мало ним, менше ним користуюся, більше оцим. От, ще би на нього поставити пилеодвід, чи як то правильно сказати, пилеотвод по-російськи. От, було би взагалі супер. Значить, далі. White Spirit. Користуюся для обезжирки White Spirit. Не знаю, хто що би мені не казав. В мене ніколи за
не знаю скільки, 15 років, скільки, я вже не знаю, скільки я в малярці працюю, в мене ніколи з еспіритом ніяких проблем не було. Тобто, що там казали, що жиром кидає і так далі. Ніколи не було ніяких ні розводів, ні жиру, нічого не було. Тобто повністю нормальний обезжирювач, і я бомбіл купляти, блін, дорогі ті силікони і так далі. Не бачу в тому потреби, не знаю. Так мені нормально. Проблем я з white спіритом не наблюдав. Значить, далі 646 для миття полівізатора. Ну, я його поки що поставив, то таке. Значить, по наждачкам так само 80-ка, 120-ка. Тобто 80-кою, 120-кою на машинку 120-240. Далі, ну, цяка штучка в мене, не знаю, що вона лишилася. Це обтріпувати бурсочки з наждачкою, ну, щіточка для змітання. Проявочний порошок обов'язково. Коли тільки починав працювати, пам'ятаю, ходив в тролейбусний парк. О, там завжди валялися графітні оці вставки для тролейбусів. Я перед тим, як робити машину якусь, сидів так і години дві тер той графіт на 80-й наждачці, щоб натерти собі проявку там на один чи на два елемента. От, зараз, звісно, ні, звичайно, якби була якась машинка, яка сама тре, це би було ідеально. Бо тому що от оранжева проявка, ну, останній раз платив я за неї десь 200 гривень, чорна трошки дешевше. Ну, блін, чесно кажучи, трошки, ну, як кусається. Та не то, щоб кусається, але. Був графіт, терся графіт. Зараз лінь, значить, оскільки в мене вже практично нема цієї підкладки, вже щось зробив, використовую мочалку. Так, машинка. Машинка, проста, дешева машинка, проста, дешева, фірми Міол, хотів подивитися хіт ексцентрика, ну, блін, ну, не знайшов, не знаю, отут щось є, напевно, що шестерка, так, якщо таку взяти, я думаю, що хіт ексцентрика 6 пише, бо більше я нічого не побачив на ній. Я так раз щось придивлявся. Так, сайт. Ні, 6-5. Не знаю, хіба що знімати підошву, може на підошві щось є. Хоча чому на підошві хід ексцентрика мав би бути, я дупля не ріжу. Причому тут підошва. От. Але, ну, не знаю, в інструкції так само не написано. Нормально користуюся, нічого не видно, все нормально. От, є в мене електрична рупесовська, але я її використовую на двері, тобто на такі якісь деталі не таких ізогнутих форм, скажімо так. Рупесовська, вона, як хто знає, досить тяжка машинка, ну, відносно і велика, і це все нею вишкурювати, двома руками тримати, в одній тяжко, двома незручно. Коротше, на бамперах, блін, на крилах використовую. Якщо на машині, то використовую рупес, якщо зняті, тобто, щоб можна було, щоб одна була рука свобідна, тобто, щось притримати деталі і так далі, використовую пневматичну. От, що тут у нас є? Підкладочка 5 мм, перехідничок. Значить, звичайно, зараз нам його, напевно, що не треба буде для вишкурки, тобто 80-та, 120-та, треба буде, ну, я беру, в принципі, під ґрунт, вже як 240-ю збиваю рисак, вже коли форма виведена, я все-таки ставлю підкладочку. Колись користувався 10-мм, ну, не знаю, чомусь перейшов на п'ятерку, так і нею користуюся. Далі, скотч-брайт червоний, значить, зматувати місця труднодоступні. Матувати можна і кругом 240-м чи 220-м, і з скотч-брайтом. Тобто будемо бачити. Так, шпателя. Шпателя, значить, вибрав собі. Ну, переважно я шпаклюю таким шпателем. Переважно. Якщо більше, ну, там, дверка вже, щось більший об'єм, тобто беру трошки більший.
Вже як дуже велика площина, тоді вже беру будівельні великі. Тобто навіть деколи оцим або цим наношу, а тоді стягую великим будівельним. Розмішую на отакій палітрі. То є будівельна штука, як вона називається правильно, без поняття. От, треба почистити її. Розмішую на цьому, бачив багато на шпателях мішають. Блін, мені здається, що так незручно, блін, то пацькаєшся, мицькаєшся на тих шпателях. От, так поставив собі, реально палітра. Розмішав, наваляв, скільки хочеш покривки, стільки мастиш. Так, є ще отакі шпателя, які треба відігріти, вони подубіли. Або зараз буду феном відігрівати, або в розчинник кину. Теж досить непогано відходять. Значить, ну і взяв маленький шпатель тільки для того, щоб витягувати шпакльовку з маленьких баночок. Ніж підчистити шпатель чи зрізати шпакльовку. От. Ну і от такий набір інструменту, в принципі, буде використовуватися, щоб зробити цей бампер під ґрунтовку. Ну от пилісос. Не завжди я підключаю на пневматику пилісос, знову ж воно тяжке. Ну, тобто, якщо не багато шкурення, тобто шпакльовки, щоб дуже багато пилюки було, я його можу і не підключати. Хоча пилісос бажано підключати, оскільки коли працює пилісос, набагато довше служить сам наждак. Тобто пилюка не забивається між наждаком, між крупинками абразиву і краще відводиться і довше служить наждак, менше все. Так. В принципі, все по бампері, ще я його не помив, значить, що по бампері. Ще не передивився там ту сторону. Значить, думав здирати ту наклейку, пізніше подумав, що його в пень, здирати, пізніше клеїти, пізніше воно буде терчати хреново і всякі таке. Значить, вирішив. Скоріше всього, лаком сховаюся отута. От, і так і помалюю. Тут зроблю бампер от сюди. І от сюди. Тобто ту частину робитися не буде взагалі. Ні лакуватися, ні малюватися. Тут заховаємося і тут всередині валіком проклеїться, буде нормально. Можливо, навіть валік буде, скоріше всього, що буде, буде видно. По цьому ребрі. Валіком нормально воно тут ляже, він легенько пізніше пастою підітреться, нічого не буде видно. От. В принципі, все, значить, тут. Значить, тут отак так робиться. Доце. Це все закрито, значить, робиться доце. Все, значить, робиться оця частина бампера. Все вперед, значить, шкуриться 80-кою зараз, збивається всі, як то кажеться, залишки пластмаси 80-кою добре треба зматувати. Добре треба підготовити, щоб почати шпаклювати, одним словом. Все.
вишкурили 80-кою. От. От таке у нас це все вийшло. Значить, зараз я ще перебіжуся 120-очкою. В принципі, якщо би був чорний колір, я би 120-кою навіть не ліз сюди. Ну, мається на увазі на даному етапі. Оскільки то світлий колір, ну, зробимо так. Значить, 120-кою ще машинкою перебіжуся, зіб'ю трохи рисак, без проявки, без нічого, просто легенько перебіжуся перед шпакльовкою 120-м кругом. От, значить, що тут? Тут вишкурюємо вручну ці всі місця, там, де машинка не залізла, оскільки тут є місця пайки. От. Зараз фокусується чи ні? Не хоче фокусуватись. Значить, оці всі місця треба вишкурити, оскільки сюди треба буде трошки шпакльовки дати. Значить, треба тут все зматувати, наскільки це буде можливо. От, значить, 120-кою я зараз вишкурюю, раніше послідовність, 120-кою простою листовою вишкурюю оці місця, тоді перебігаюся машинкою 120-ю і, в принципі, починаємо шпаклювати. Так, все, 120-ю перейшлися, обезжирили і починаємо шпаклювати. Значить, що хочу сказати про шпакльовки, ну, звісно, хтось може сказати, що чому універсальною, чому не по пластику. Не знаю, не подобається мені шпакльовка по пластику. Ну от не подобається, не знаю чому. Мені з універсальною простіше. Я не бачу якихось таких, багато машин, яких я робив, бампера, там, блін, знайомі, родичі і так далі. Тобто я їх постійно бачу, ті машини. І нормально шпакльовка тримається, ніде не тріскає. Ну, я так зрозумів, що по пластику вона більш еластична. Невже цей бампер ходить, гуляє, грає? Звісно, якщо ти вдариш десь в машину, понятно, що воно трісне. Чи по пластику, чи не по пластику. Ну, якщо добре вдариш. Тим більше, я думаю, що тут навіть не в шпакльовці справа, що, якщо вона відлітає. Тут, напевно, справа більше в підготовці до тої шпакльовки. От, в принципі, що по шпакльовкам. Ну, а зараз починаємо шпаклювати. Ну, як я і казав,
починаю зараз використовувати оці маленькі баночки. А можливо їх і хватить, цих баночок, оскільки, здається, бампер досить непогано получився. Ну так, треба буде трошки площини. Я думаю, що повилазять площини, що не обмежиться тільки місцями пайки. Так. Але шпаклюємо. Що значить з грубшого? Тобто поки що легенько перейшовся там, де були пошкодження, там, де була пайка. Значить, хотів би наголосити, ніколи не старайтеся вивести деталь за один раз. Ну, як мінімум за два. Підшпакльовував. Так, не знімав, мусив піти скинути, пам'ять переповнилася знову, мусив відео скинути. Значить, що в нас вийшло? От в нас вийшло, от де-не-де ще треба буде підтягувати. Так, от тут в нас провальчик такий вийшов, по проявці не видно, але він тут є, окантовка. От, тут більш-менш вже все нормально. Тут так. Тут щось в нас грає. От. Значить, тут підтягнути. Цю площину підтягнути. Тут нічого вже не треба робити. До речі, от, ну, не знаю як хто. Я низи бамперів ніколи не вишпакльовую в ноль. І клієнтам завжди, в принципі, якщо є якась пайка, ще там щось, ну, тобто цей, я кажу, тобто, що можливо він буде трохи гуляти. Чому не вишпакльовую в ноль? Тому що, перший же сніг, якщо тут накласти кілограмами шпакльовку, щоб вивести оцей борт, який ніколи ніхто не побачить, чи він рівний. От. І перший же сніг, чи бордюр, чи будь-що для нього, вже та шпакльовка потріскалася. Ну, тобто, звичайно, як її багато, я говорю зараз іменно за то, якщо ви водите дійсно дуже велику кривизну і так далі. Бо я робив один такий бампер був вишпаклюваний просто атас. От. Ну, до того всього він був вишпаклюваний, але не заматований. Ну, тобто, взагалі не бачу прикола, вишпакльовуватися, бавитися з нижніми площинами і тут же не приділити увазі, наприклад, цим площинам, чи от таким площинам. Тобто, звідки може лущитись фарба і так далі. От. І, в принципі, там так вийшло, так, як я казав, він був вишпаклюваний кілограмами шпакльовками, але ідеально низ.
От, клієнт заїхав в сніг, то буквально було перед Новим роком. Клієнт заїхав в сніг, блін, то все потріскалося, поростріскувалося і так далі. От. Тому тут я, ну, скажімо так, більш-менш форму зробив. Більш-менш. Хоча тут, блін, досить непогано вийшло по пайці, тому тут мінімум шпакльовки є. От. І більше я рухати цю площину не буду. Тобто, оцю площину, так, її видно. Хоча навіть якщо вона тут трошки буде десь гуляти, того теж ніхто ніколи не побачив. Оцю площину так, тут звичайно так, тут так само. Тобто цю площину, ну, по крайній мірі кажу, не знаю як робить хто, я цього не вишпакльовую в ноль. От, значить, ще, може хтось замітив, тут появилася в нас синя шпакльовка. От, що це за шпакльовка, значить тут трошки був посаджений кант, так десь на міліметра 3. То нижче, чим має бути, може 4. Ну, тобто, тут трошки треба було кинути шпакльовки. От, і я додав трішки скловолокна. Ну, я практикую на таких, тобто, там, де треба шпакльовки добряче підкинути, тобто, там 3, 4, 5 мм. Я завжди першим слоєм приблизно до якогось рівня кидаю скловолокно. Як би хто що не казав, скловолокно, це та сама шпакльовка, тільки можна сказати, вона є проармована. Тобто від пластмаси, як ця може відлетіти, так і ця може відлетіти. Але іменно на розтріскування, звичайно, що скловолокно буде краще. Тобто воно жорстче, воно... Тут бампер дуже жорсткий, тобто тут нема такого, щоб він гуляв, щоб воно там, блін, щось... Ну, я так роблю завжди. Більше шпакльовки, там, де бачу, треба. Скловолокно, тоді універсальна. Тоді, якщо бачу, що треба кинути ще... ну, якщо говорити не особисто за бампер, кинути або рідку шпакльовку, якщо ні, якщо не хочеться рідкої, значить тоді йде фінішною шпакльовкою, перетягується ціла площина і вишкурюється, наприклад, там, чи 120-кою, чи 150-кою, грубо говорячи, десь так. От, тому зараз накидуємо шишло і шпакльовки. Не впевнений, що ще зараз вийде вишпаклювати, але я думаю, що то вже буде більш-менш до фініша. Значить, так, теж поки скидували з фотографії, зайнявся отою частиною бампера. Значить, ну, знову ж, це є низ. Але низ, оцю площину і оцю, видно, є досить добре. Тому мусив робити і цю площину. Тут було дуже поцарапано. Перезвонили, мене відволікли трошки. Клієнт якраз дзвонив, що є в нас оці... Заглушечки всі, ця рамочка. Я думаю, що все має стати, не дуже тут щось покручено. Єдине кажу, що я трошки можливо, але ні, має стати. Ну, то таке. Добренько, вертаємося до цього. Значить, тут було в нас теж досить сильно пошкоджено. Ну, понятно, низ бампера, ну, блін, на кожній машині внизу бампера є якісь пошкодження. Це є нормальні речі. От, значить, якщо ви пам'ятаєте, отут оцього куска не було. Це хоч одним куском, але це все паялося. От, це все паялося. Плочу от, всі заглушечки. Все в нас спаяне. Це все було розтріскане. От. І, блін, хотів зберегти структурку з
структурку, але блін, ну не вийшло. Та як отут було паяне, цю сторону треба було робити. Ця сторона, ну, низ був поцарапаний. Блін, отак було добре. Ну, блін, знову ж ту сторону, блін, давати в структуру, ту лишати з заводську, бляха. Якось некрасиво буде виглядати, можливо, і буде відрізнятися. Тобто вирішив, як то кажеться, не є багато роботи, вирішив зрізати все як можна більше. От, тобто зараз за все збив 80-кою, зараз пройдуся 120-кою, і тоді там грубий рисак підшпаклюється, легенько підтягнеться, і місця пайки, зараз їх дуже погано видно. Як обжириться, от такі всякі ці. Це все підшпаклюється, тоді 240 і під ґрунтівку, тільки як його будемо ґрунтувати? Ґрунтувати, напевно, що будемо сірим ґрунтом. Так, нічого, структура є, перекриє. Так, все, поїхали шпаклювати. Шпаклюємо бампер. Перешпаклював, поки що перешпаклював не все. Ну як, тобто цю площину перетягнув. Та, тут перетягнув, побачимо, що з того вийде. Хоча я думаю, щось мені так здається, що тут буде ще якась трошки проблема. От, ну, побачимо. Тут, я думаю, вже з тою площиною буде кінець. Тут, я думаю, що буде теж кінець з тою площиною. Значить, тут підмазав то, що не перетягнув минулого разу, тут підмазав теж невишкурені ямки після попередньої шпакльовки, тут так само позамазував ямки. Значить, чому зараз не перешпакльовую? Щоб зараз, ну, хочу, щоб зараз воно трошки підсохло, ці скольчики. І щоб на них вже не відволікатися, скажімо так, тоді вже буду тягнути площиною. Ну, тобто, вишкурю зараз оці маленькі дефекти, тоді нанесу вже площиною шпакльовку. От, затягну ще раз добряче площини. І надіюся, що тоді вже ще, ну, тоді вже зараз все одним макаром візьметься і вишкуриться. Ну, ще головне не забути, що тут в нас є дефекти. От, від пайки, можливо, зараз трошки та шпакльовка підсохне, я тут ще підтягну, а тоді вже буду стягувати всі площини.
We'll be right back.
Значить, вишкурили шпакльовочку. Значить, у нас так вийшло все. Значить, є декілька дефектів. Є декілька дефектів. Нормально. Значить, отут в нас є ямка. Ще лишилася. Так, і отут є ще теж така задирена ямочка. І в принципі все. Значить, ці два дефекти зараз перешпакльовую і проявка 120 вручну. Проявка 240 на машинці. І ґрунтувати. От, це якийсь, це буде десь третій раз я підшпакльовувати буду, так? Тобто от за три рази ми виводимо такий бампер, якщо в принципі підійти нормально до тої шпакльовки. Тому що, ну, не завжди, ще раз кажу, завжди треба якось собі ту шпакльовку розділяти. Тобто, може, дехто думає, от накидав, ну то, звичайно, хто працює, хто знає, він так не думає. Завжди треба якось розділити шпакльовку. Тобто, перший слой, як ґрунтовочний, забити пори. Ще небагато, ще можна годинку-півтора, і я думаю, що цей бампер би вже йшов під ґрунт. От. Не знаю, чи сьогодні це буде актуально, оскільки завтра машинка має приїхати, виставити крило, оскільки там крило трошки здвинулося. Ну і на примірку того всього бампера, значить, перед ґрунтовкою обов'язково треба приміряти, щоб не було пізніше в результаті якихось нюансів. Тобто от окуляри ці приміряти, решітку приміряти, сам бампер накинути, приміряти. Ну, як кажу, є сув крила на дверку, тобто це все треба виставити завтра. Ну і машинку відправляю далі, хай катається. І тоді після того всього можна буде вже ґрунтувати, малювати і так далі. Так, зараз шпаклюємо. Поки що шпаклюємо. Бачите, тут фактично я стягнув цілу площину, хоча була тільки тріщинка. От. Але якщо видно, слой шпакльовки, бачите, аж просвічується. Тобто досить тоненький. От. Для чого стягнув цілу? Для того, щоб в принципі, і легше було вирівняти саму площину. От, легше вирівняти. І 100% я знаю, що воно не буде ніде нічого гарувати. От. І зразу і забився ресак трохи від 80-ки. Так, тут попідтягував. Значить, тут стягнув цілу площину теж. Ну, вона мені щось, якщо кажеться, оця вся площина, вона мені щось не дуже подобається. От. Але її взагалі, мені здається, тут всю стягнути. Але, ну, далі я лізти не хочу. Коротше, сохне і тоді шкуримо.